Ради вітати глядачів телеканалу Київ. Повернувся до студії, аби розповісти вам погоду вже на завтра. Але спершу хочу поділитися враженнями чудового сьогодення. Наразі за вікнами нашої студії 5 градусів тепла, не дивлячись на вечірню годину. Та напевно саме сьогодні я по справжньому вже відчув весну 2020-го, коли прогулявся хрещатиком під час обідньої перерви. Чи залишиться така ситуація за вікном? Подивимось детально вже просто зараз у цьому випуску. Якщо ж ваш стан здоров'я часом залежить від погоди, то на нього впливає саме атмосферний тиск, який своїми коливаннями може накликати головний біль та коливання внутрішнього тиску. Але цього разу не зважайте, бо атмосфері спостерігаються незначні зміни з різницею всього у 3 мм тутного стовпчику. Вітер буде повірних швидкостей. Штормові пориви вже не очікуються. Відповідно, відносна вологість повітря до обіду становитиме 70%. А далі на другу половину дня підвищиться бо небо затягне хмарами та місцями. Очікується слабкий дощ щодо температури. То на вівторок, 18 лютого, вона буде доволі високою, як для зимового місяця. Хоча нам з вами вже не звикати вночі. два тепла в день повітря знову ж таки прогріватиметься до 9 градусів з плюсом. А от на термометрі біля наших вікон показники можуть бути на декілька градусів вище, особливо у центральних районах міста, таких як Шевченківський, Подільський та Печерський, де щільніша забудова, більше скупчення машин та на додачу продовжується опалювальний сезон. Нагадаємо, що офіційні виміри проводяться на спеціально облаштованих метеомайданчиках на певній віддалі від будівель. Майже по всій Україні 18 лютого переважатиме погода без опадів лише у західних, а в день і в північних областях місцями невеликий дощ. У Карпатах та східній частині країни на дорогах місцями все ще зберігається ожеледиця. Водії зверніть на це увагу. Вітер переважно південно-західний, помірний температура вночі від 4 тепла до одного морозу. У східній частині ще панують морози до 7 градусів. А от в день у всіх областях 4-9 тепла на прикарпаті та на півдні країни аж до 12, вище нуля. Над північною Атлантикою вирує циклон на ім'я Вікторія, який зумовлює на крайньому заході Європи, Скандинавії та Великобританії дощову та вітряну погоду. Нарешті континенту пануватимуть доволі комфортні умови з відносно високими значеннями температури. Хоча температурний фон підвищується, і вже навіть у горах подекуди пройде невеликий дощ, а місцями мокрий сніг, але там ще зберігається сніговий покрив. Тому гірськолижні курорти ще раді вас вітати. Ну а пляжі Єгипту та Арабських Еміратів просто зазивають своїми температурними показниками позасмагати та зустрічати одразу справжнє літо замість весни. В день термометри покажуть вище 20 градусів а у Дубах. Усі. 27. Для киян та гостей міста за прогнозами синоптики українського гідрометцентру весь тиждень після вівторка обіцяє бути погожим, з доволі комфортними температурами та незначним вітром. Та на цьому що у мене все. Бажаю вам більше сонечка у вашому серці. Побачимось незабаром. Просто дивись, Київ.